Пластилін, сірник, зубочистка і канцелярський ніж – це приладдя, за допомогою якого 13-річний Богдан Павлючик творить пластиліновий транспорт. Хлопчик розповідає, захопився ліпленням у 5 років. Тоді на день народження йому вперше подарували пластилін. Сьогодні у його колекції 3,5 сотні мінікопій тракторів, вантажівок, автобусів та інших видів транспорту. Я намагаюся, щоб все було, ну, як справжній трактор, там мотор, щоб був одинаковий, щоб все відповідало справжньому тракторі. Кожна пластилінова фігурка – це детальна копія оригінального авто, розповідає Богдан. Зразки він бере в інтернеті, тоді ліпить в 100 разів зменшену техніку. Кожну фігуру покриває лаком для нігтів. Захоплення ліпленням від навчання і хатніх справ не відволікає, каже хлопець. Ввечері сідаю, беру пластилін в руки і починаю ліпити там, ну, 2 години в день, ввечері. То деколи видихну, то деколи знову роблю. Талант Богдана вчителі відкрили випадково, розповіла директорка любительської школи Віта Чуль. Він дещо вдосконалився навіть в своїх вміннях, якщо взяти. Ну, дитина, він є здібна, творча, ми бачимо по роботах. Він є досить відповідальний такий. Педагог каже, творчістю займається і сестра Богдана Анастасія. Вона малює казкових героїв, аніме, розробляє дизайн одягу. Розпочиналося це все з казкових героїв якихось мультяшних, потім вже мені подобається більше людей малювати, саме їх статуру, тобто одяг, таке все. Нині Богдан працює над новим проєктом. У деталях він відтворює школу, в якій навчається. Ну, по пам'яті, звісно, деколи я беру спутник, все роздивлююсь, де що має стояти, ну і так його роблю.